Доброго дня, мене звуть Сергій. Працюю у студії Михайла Гузя на Лівобережній. Може, про запізнення порозмовляємо? Будь-які. Що взагалі таке це запізнення? Як ви вважаєте? Ваша точка зору. Я би пробила і не приймала би. Ну, це особисто мій час. А якщо я на роботі, то відповідно це продовжує на 15 хвилин ще мій час на роботі, який би я могла приділити для себе. І це, мабуть, неповага до спеціаліста, до клієнта, дивлячись, хто запізнюється. Хто запізнюється. Якщо спеціаліст запізнюється, то це неповага до клієнта. Якщо клієнт запізнюється, то це... Я з вами повністю згоден. Та це неповага до самого себе. Можливо, але як тільки ти соприкасаєшся з іншими людьми, то, що ти робиш для себе, вже не має сенсу. Ти вже робиш це іншій людині. І от мене мама навчила, я за все життя запізнився на роботу два рази. Один раз я 5 разів не вліз в маршрутку, бо було бідком. Я ліз, а мене виштовхували. А другий раз у мене була жінка, і щось вона довго збиралася, я вже її психував і кричав на неї, а потім ще ми в пробку стали. Ото два рази було. Все інше, якщо я жив далеко і мені не подобалось, я повинен був багато добиратись, я переїжджав, міняв місце свого район. Я люблю, я би жив, якщо працював тут, у цьому домі, як Льоніна живе. І це дуже зручно. Ти економиш у Києві мінімум 2 години життя часу, яке ти можеш потратити на роботу, на життя, на кохану, на все, що завгодно. І це окупається. У нас Антон на Теремках працює і їздив аж з Вишгорода. Каже, у мене машина, що ви розумієте? Почув нас, переїхав на Теремки в сусідній дім. Говорить, пацани, будемо чаще з вами пиво пити, тому що і гроші є, і час звільнився. Я живу на 2 години довше. Да. А я вас не чув, тому круто чути, да? Да. Іноді люди думають, що хтось коли щось каже, він задовбує, там, хоче прикопатися. Ні, я ніколи не хочу прикопатися, але я дуже люблю, щоб все було в порядку. Бо от є у нас, зараз я прямо по іменам пройду, його звуть Сережа Дзюбенко з Пушкінської. І він то приходив за 15 хвилин до масажу, потім за 10, потім за 5 трошки. Потім вовремя став приходити, потім став запізнюватись на 2 хвилини. На 5, на 7. Наростаючий, да? І я кажу, приїхав лично, говорю, Сереж, 5 років працюємо разом. Що за? Угу. Ну ми ж люди, ми ж всі розслабляємося. Я просто ждав тебе, поки ти не приїдеш. Так, і все. І все, Сережа, знову без 15 на роботі. Я кажу, ну у тебе ж нічого не змінилося? Каже, ні, Мішанечка, я з тобою повністю згоден. Просто коли... От як мишцю, да, не тренуєш, вона розслабляється. От, волшебний пендель. Да, да, я не знаю, да. Я не люблю, коли, наприклад, мене чекають, і я запізнююся. Мені стидно самому, тому що, ну як це? Просто хочеться, щоб... От я відношусь до людей так, як хочу, щоб відносились до мене. І якщо нема взаємності, ну це капець. Взаємності, коли нема, це ж не любов, це ж... І... Насилля. Да, да. Я люблю працювати, от навіть там на масаж прийшов я, чи до перукаря. Так, спереду проробив, все добре? Перевертаємось. Я відвертаюся. Я дивлюся на мелочі. Про що людина каже? Як вона розмовляє, каже це одне те саме. Як вона пахне? Добра чи людина? Все і состоїть із мелочей, так? Да? І коли у тебе одна мелоч ти предусмотрел, друга мелоч предусмотрел, третя мелоч предусмотрел, то ти ж стаєш спеціалістом дуже великого гатунку, да? Це я забираю. А у нас всі люди,
Оце, щоб не вводили якісь правила, ми вводимо їх разом з партнерами. Каже, ти нас хочеш задовбати. Я говорю, ну зачем мені когось задовбувати? Мені що, нема чого робити і когось задовбувати? Просто я з одним партнером поспілкувався. Кажу, як краще для наших клієнтів? Вони кажуть, ну от моє навлення ось так, ось так, ось так. Інший сказав ось так. Більшість проголосувало, ми вводимо це правило, тому що це покращує і повищає результативність нашої роботи. Якщо результативність росте, значить ті правила, які ми започаткували і зробили, вони ж працюють, правильно? Небагато ж місць в Києві, які в 2014 році відкрилися і вже там, наприклад, хоча 5, там 7 студій, а в нас вже 10 студій. І тільки тому, що ми робимо не так, як усі, тому що скільки б там спеціаліст не працював, там 5 років, 10, все одно він соблюдає це правило, оце, ну, якось так. Якась робоча професійна етика повинна бути. Да, так. Вдається з таких дрібниць, але так все, складається все, да, системи. Да. Все наше життя состоїть з дрібниць. І якщо ми ці, ну, допустим, от давайте візьмемо професійний спорт. Мені Бог не дав такої можливості ні в НБА попасти, нікуди, там, вишки трохи. Може і краще. Може і краще, так. Да. Структура сила спортмагіла. Так, так. Може і краще, то ми ж це розуміємо вже, коли час пройшов. Я теж, коли війна почалася в 2014 році і мені прийшлось переїхати з Луганська, я теж думав, що все, життя скінчилося, ще в Києві все з нуля. Ніхто тебе не знає, нікому ти не потрібен. Я кажу, де я Міша Гусь? Вона говорить, нам все одно, хто ти. Ну, бачите, я зараз вже знаю. Ну, так. Да. І тільки зараз я зрозумів, що все-таки не так все і погано, що так життя склалося, що я переїхав, тому що у Луганську я б не зміг би розвиватись так сильно. Да? Хоча ми і пробували розвиватися, ми там в Донецьку працювали, по Україні хотіли розвиватись, але на той час знань цих не вистачало. Люди откровенно саботували, наприклад, приїжджає масажист, якого ми взяли на роботу, на підвищення кваліфікації. Починає робити, ми йому показуємо, як потрібно. Він да-да-да-да-да. Місяць проходить, результати в нього не дуже. Питаємо, приїжджай ще, будемо працювати ще. Приїжджає ученики, він починає робити масаж, а ученики кажуть, а що це ти робиш, чого ти нас гладиш? Він, та що ви розумієте, я за масаж спини роблю 34 елементи, а ви от це двома-трьома працюєте, фігню робите. І розумієте, да? Ми людині даємо інструменти, знання, як ефективно, а він каже, все, це фігня, ви взагалі тупі, ви ніхто, і звати нас ніяк, а то, що в мене не виходить, це проблема в вашій рекламі. Розумієте? Тобто легше в кому знайти? Так, так, чим собі. Ставитись до того, наприклад, коли ви навчаєте свій персонал, своїх працівників, вони збувають якісь навички професійні і попрацювавши місяці? Спочатку було дуже боляче. Но знаєте, по якому принципу я живу і це працює? Що посієш, то й пожнеш. Якщо я від душі допомагаю людям, то потім Бог мені через інших людей теж допомагає. Тому в нас є YouTube-канал, на який ми знімаємо ці відео. Ми ділимося там безкоштовно з людьми знаннями, досвідом і так далі. І все, воно працює. Тільки примір YouTube приведу. До 2018 року YouTube приносив тільки клієнтів, там продажі косметики, таке. Скажу так, по мелочі. А потім 2018 рік, у нас вже там 4, по-моєму, студії чи 5. Я працюю сентябрь, октябрь, ноябрь в мінуса. Причому мінуса жорсткі. Мінуса були осознані. Для чого це я зробив? Всі прекрасно знають, що осінню кількість клієнтів усіх падає.
Із-за цього стає нестабільність в роботі. Масажисти починають звільнюватись, кажуть, мало роботи, там на в половину менше. Я, заробивши восени грошей, беру і переливаю їх. Виходить, працюю сентябрь-октябрь в собі в убиток. Там убиток був десяток тисяч доларів. Но тим самим я збільшую кількість клієнтів, і вже масажисти нікуди не йдуть. Тому що вони розуміють, та нафіга кудись там щось шукати, тут це прекрасно. І в цей час ми ще проводимо аудит, і оказується, що той дає телефони, той вводить клієнтів там. Коротше, обман, увод клієнтів, хоча люди тобі в очі кажуть, братан, я ніколи, я вже і третього клієнта к нему посилаю, і третього він уводить. Це вже люди. Я говорю, братан, до побачення. І саме в цей час YouTube починає приносити перші гроші. І я такий думаю, ого, як воно все працює. Я від душі старався, робив, допомагав. Роблю завжди тільки те, що, про що мріяв би сам, щоб робили для мене. І пум-пум-пум-пум-пум. В общем, YouTube всі ці вкладення окупив вже давно. І нам дуже допомагає. Коли інші закриваються, YouTube нам допомагає або відкрити ще, або перелити на рекламу, щоб люди не звільнилися. Або, коротше, хто працює з нами, у тих стабільність осінню, зимою, восени. Але так, да, приходиться працювати. Роботи багато, да, але і люди заробляють більше, ніж якісь чиновники наші, які не варують, розумієте? Тому я вважаю, що у нас дуже гарна професія, тому що ми нікому не врем, людям допомагаємо, і нам за це з задоволенням платять люди ці кошти. Це, що може бути краще? Я працював охранником, водителем, строителем. Тільки працюючи масажистом, я знайшов себе. А ще плюс нашої професії, що ми можемо працювати без світла. Так, я так і теж практикував. Коли працював в тренажерному залі у підвалі, я вимикав світло, включав музику, звуки природи і да. Але теж мені потім це набридло і я став включати світло, потім став включати музику, потім співав в масажі, потім ще щось робив. Танцював. Якщо таке бажання є, я всю свою сознательну життя проводжу на роботі. Так, да, я це роблю осознанно і це мені подобається. Але чому я собі должен не дозволяти спів, якщо він не заважає моїм колегам? Як тільки наші бажання і наші таракани заважають комусь ще, оце потрібно припиняти. Поки це нікому не заважає, поки людина каже, Мішанечка, співай, мені теж подобається. Я, ой, клас, як. Від життя потрібно получати кайф. У всіх його проявленнях. Так. Після спортзалу, тому. Часто тренуєтесь? Ну, стараюсь бігати кожен день. А розтягуватись теж кожен день? Ні. Ну, після сьогоднішнього дня я подумаю на це. Це правильно. Хоча б почати. Хоча б 5 хвилин розтяжки після бігу і вже набагато краще будуть відчувати себе м'язи. А ще я хочу сказати, що Бог нам усім у житті дає можливості, а ми цими можливостями або користуємося, або думаємо, що ми можемо набагато більше і не користуємося цими можливостями. Примір приведу. У нас є один співробітник, який прийшов до нас, тому ілі 17, ілі 18 рік, і другий співробітник, який прийшов теж, в один час вони прийшли, але один від нас звільнився, попрацював сам на себе там, потім в крутому якомусь місці для масажу по 3 тисячі, але там платять там ставку і невеличкий процент від цих масажей. І
Коротше, один працював з нами, розвивався з нами, студію з нами відкрив. А той там попрацював, тут попрацював, звільнився, прийшов, знову працює. І один заробляє в 3-4-5 більше разів, а інший, хоча прийшли вони в один самий час, могли робити одні ті самі речі, і ось якось так. Усі старички, хто ми працюємо, ми могли вже давно розругатися і типу працювати самостійно, сам на себе, великий куш. А це неправда. Знаєте чому? Тому що оренду розбиваємо на усіх, рекламу розбиваємо на усіх. Чому гіпермаркети вищемляють маленькі магазини? Тому що ціна за квадрат в великому приміщенні набагато менша, ніж ціна за квадрат в маленькому приміщенні. А ви не знали? Ну от якщо знімати кабінет просто, то один, да, то він коштує там десь в гарному місті тисяч десь 15. Якщо зняти приміщення і зробити з нього 7 кабінетів, то цей кабінет виходить десь процентів на 30-35 дешевший. Тобто не все так просто і легко, як здається. Да. І то важко. Але там і там є свої нюанси. Ми робимо усе, щоб хто нас цінує? Ті спеціалісти, які, у яких був свій кабінет, які пробували там свою студію відкривати. У нас заробляти можна більше, ніж якщо ти працював би самостійно, якщо в тебе є знання там по рекламі і так далі і тому подобне. От до цього ми стремимось. Тільки ті масажисти, які все це спробували, нас цінують і нас працюють довго. Ті, які ми навчили, да, вони, ой, я пойду спробую свій кабінет відкрию, я буду заробляти більше. А потім, ой, а ще більша частина поступає некрасиво, це повертаючись к вашому питанню, да, як я відношусь до цього. І ми потім їх не беремо. А ті, хто добросовісно каже, я хочу спробувати відкрити свій кабінет. Я клієнтів студії чіпати не буду. Добре. І дійсно є такі, які пробував цей же Антон, який повернувся до нас знову, там іще люди. А ті, хто нечесно поступали, ми їх вже обратно не беремо. А просяться? Є багато просяться, є багато не просяться. По-різному. Просто про те, що я казав, що Бог усім нам дає можливості в житті, а ми вже ними або користуємося, або ні. По Україні ми затормозилися за війни і не розвиваємося. Є робоча модель, є спеціалісти, які в кожному обласному центрі можуть зробити таку сітку, як в нас тут. Але ми не беремо цих яких спонсорів. Тому що просто дати гроші, ми так самі знайдемо гроші. А ця людина повинна бути масажистом, щоб розуміти, тому що ми усі, як ми вирісли? Тільки на тому, що передаємо досвід, згуртувалися, разом скидаємося на рекламу, на приміщення, в общем, все разом. І тому це виходить вигідніше, ніж ми поодинці працювали. А разом з ким? З партнерами, з масажистами, зі старичками нашими, не з багатими людьми. Тому що багаті люди, вони хочуть нічого не робити, і щоб їх гроші приносили багато грошей. Тут багато грошей не заробиш, ну, теж все відносно, що значить багато. Але жива копієчка є завжди. Особливо, якщо ти передаєш свій досвід, якщо ти стараєшся, якщо ділишся знаннями з людьми, то люди і Бог тобі віддає обратно. Немало важливо ще, що воно в кайф робити це все. Але теж кайф. Кайф буває різний. Чим би ми не займались, все надоїдає. Я вже із професії ходив раз 5. Кожні 2-3 роки із-за того, що одне те саме робиш. Вигорання, так. Для цього є відпустка. Я тоді ще не знав, що таке відпустка. Я до Києва за границею жодного разу не був. А потім загранпаспорт отримав.
Египет поехал, вау. Потом еще куда-то. Да. І дійсно, всі ті масажисти, які дуже вигорали, які хотіли звільнюватись, якщо вони ефективні, вони заробили гроші і мають змогу відпочивати, їдуть, відпочивають, і вони працюють ще ефективніше, тому що вони хочуть побувати ще і в Америці, і ще зробити якийсь ще свій бізнес, або може і студію з нами відкрити. Вообще путешествие це круто. Да. Коли бачиш, як люди живуть і як можна жити, то хочеться бути ефективнішим. І вже і не запізнюєшся. Все, я дуже вам вдячний. Ставте лайк, підписуйтесь на наш канал і ніколи не запізнюйтесь.